Про те, на які події багато 16 лютого вже за мить. В подробицях розкажуть наші журналісти. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». В студії працює Анна Товт. Вечір добрий. У військо – служба за контрактом, вшанування воїнів-інтернаціоналістів, загинули за батьківщину. Плідно попрацювали – сесія обласної ради. День безпеки – полювання на таксистів. Коли добудують – кошти на школу. Гурток юного залізничника – виховання дітей. Кедринське лісництво – заготівля шишок. 15 лютого відбулося позачергове засідання уряду, на якому прийняли рішення про запровадження надзвичайних заходів в енергетичній системі країни. Через прикриття залізничних колій в зоні АТО сьогодні повністю заблоковане постачання необхідного українського вугілля до ТЕЦ і ТЕС. Такі дії є неприпустимими, і постачання вугілля має бути розблоковане максимально швидко. Наслідки блокади можуть призвести до відключень в оселях українців, лікарнях, дитсадках, і уряд готовий зробити все, щоб мінімізувати ймовірні наслідки. Ми будемо все робити для того, і зараз вводимо ці заходи, для того, щоб не допустити або мінімізувати будь-які відключення. Хотів би, щоб це зрозуміли всі українські громадяни. Тобто ми будемо управляти системою таким чином, щоб мінімізувати будь-які негативні наслідки для українських громадян. Хочу підкреслити, що відключення будуть відбуватися тільки в крайніх випадках. І то ми заздалегідь будемо про це інформувати. Зараз так питання не стоїть. Зараз ми на максимум довантажимо все, що можливо довантажити, що не є здорово, тому що на максимумі довго працювати неможливо. Надзвичайні заходи на ринку електроенергії України діятимуть протягом місяця, починаючи з п'ятниці, 17 лютого. Про це йдеться у розпорядженні уряду. Антикризові заходи мають убезпечити населення від відключень та забезпечити сталу роботу енергосистеми. Про це заявив віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. Цитую. Безпосередньо на місцях голови ОДА спільно з Обленерго та іншими службами повинні відпрацювати режим роботи промислових підприємств та пікові навантаження, які можуть впливати на сталий режим систем енергетики. Він пояснив, що антикризові заходи спрямовані в першу чергу на енергозабезпечення населення, соціальних об'єктів та промислових підприємств у період опалювального сезону. 15 лютого відбулося засідання тристоронньої контактної групи із врегулювання конфлікту на сході України. За словами спецпредставника від ОБСЄ Мартіна Сайдіка, сторони домовилися відвести озброєння і спецзасоби від лінії розмежування на Донбасі до 20 лютого. Наступне засідання відбудеться 1 березня. У штабі АТО не вірять, що бойовики на Донбасі відведуть заборонене озброєння до вказаної дати. Українські сили давно відвели заборонене Мінськими угодами озброєння від лінії зіткнення на Донбасі. При цьому бойовики цього досі не зробили і навряд чи зроблять, повідомив прес-офіцер АТО Леонід Матюхін. Він додав, що у випадку, якщо відведення зі сторони бойовиків не відбудеться, українська сторона реагуватиме так, як реагувала і раніше. Тим часом ситуація за минулу добу на сході України загострилась. Російсько-окупаційні війська 49 разів вели вогонь по позиціях українських військових. Про це йдеться у повідомленні прес-центру АТО. Повідомляють, що один військовий загинув, троє поранені і один травмований. Після місячних навчань та військової підготовки в Чернігівській області на Закарпаття приїхали військовослужбовці-резервісти Збройних сил України. Зустрічало їх керівництво обласного військового комісаріату. Сама система підготовки резервістів заключається в наступному, що військовослужбовці, які демобілізувалися чи за чергами хвиль мобілізації, чи після проходження строкової військової служби, зараховуються до оперативного резерву тої частини, того підрозділу, в якому він проходив службу. І в разі необхідності, в разі отримання частиною підрозділом бойового завдання, вони прибувають в цю частину, протягом 24 годин
стають до строю і виконують задачі за призначенням. Після проходження навчальних зборів всі 11 військовослужбовців-резервістів повернуться до своїх домівок. Як розповідають в обласному військовому комісаріаті, такі заходи передбачені і в майбутньому, зокрема з березня по травень поточного року. Закарпатці, які відслужили строкову службу та були мобілізовані, також пройдуть навчальні збори в місцях дислокації своїх частин. Наразі триває відбір кандидатів для укладання контрактів для проходження військової служби в Україні. Починаючи з минулого 2016 року, державою збільшено грошове забезпечення військовослужбовців. Підписати контракт про проходження військової служби у Збройних силах України можна на термін від 6 місяців і до 5 років. Серед основних вимог для кандидатів – відмінний стан здоров'я, психологічна стійкість, а також відсутність судимостей. Аби дізнатися більше про військову службу за контрактом, ми звернулися в Хуське ОМВК. Тут пояснили, стати контрактником рядового, сержантського і старшинського складу можуть громадяни призовного віку, які мають вищу професійну, технічну, повну або базову загальну освіту і не проходили строкової військової служби, а також військовозобов'язані та жінки, які не мають військових звань офіцерського складу з відповідною освітою та спеціальною підготовкою. На цей період, на перший квартал, для Хуцького об'єднаного міського військового комісаріату встановлено також планове завдання кількості 25 чоловік. От. Зараз триває набір і для укладання контрактів, для проходження військової служби, для багатьох військових частин, як всієї України, так і відповідно наших частин, які дислокуються на території Закарпаття. Мова й про 128-му бригаду, яка здійснює набір контрактників, які виявили бажання укласти контракт саме з цією військовою частиною. Починаючи з 2016 року, державою збільшено грошове забезпечення військовослужбовців в цілому, і тих, які, та також в тому числі ті, які уклали контракти. На думку військового комісара Хущини, одна із суттєвих переваг укладання контракту із Збройними силами України – збереження робочого місця та виплата середньомісячної зарплати, яку згодом Міністерство оборони України відшкодовує роботодавцю. Передбачена соціальна гарантія в плані надання безкоштовних медичних послуг. До слова, вік для кандидатів на військову службу за контрактом становить від 18 до 40 років. Граничний вік в особливий період збільшується до 60 років для чоловіків, для жінок – до 50 років. В першу чергу громадянин, який виявив бажання укласти контракт із Збройними силами, звичайно, повинен спочатку звернутися до військового комісаріату, де йому буде запропоновано місце проходження служби. Серед основних вимог відбору для кандидатів – відмінний стан здоров'я, психологічна стійкість, а також відсутність судимостей. 43-річний пан Віктор Схуста усім цим вимогам відповідає. Чоловік готовий до контракту. На нього чекають навчальні збори у відповідному центрі і тільки згодом відправка до військової частини. Хтось мусить то робити. Якщо громадянин, він має якісь свідомість, він має піти і захищати свою батьківщину, кордону своєї країни. Дядя прийде і скаже, то наша територія, в нас є якісь обов'язки перед батьківщиною, перед нашими предками, перед нашим майбутнім. Термін проходження ж військової служби за контрактом триватиме від 6 місяців до 5 років. Укомплектованість військових частин, її треба постійно, вона змінюється, і тому треба поповнювати. У Рахові привітали воїнів-інтернаціоналістів, також вшанували пам'ять тих, хто загинув в Афгані та хто віддав життя у зоні АТО. До пам'ятного знаку воїнів-інтернаціоналістів поклали вінки та помолились за душі полеглих. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих воїнів-інтернаціоналістів. Хтось не повернувся з війни в Афганістані, хтось загинув на Сході вже у наші часи, відстоюючи цілісність України. Ця війна закликала майже більше 150 громадян Рахівщини в Афганістан. Ця війна причинила велику біль безпосередньо як тим, хто брав участь у війні, так і тим, які чекали вдома своїх синів, батьків. Сьогодні в цей день хочеться згадати також про тих, які поклали своє життя
за захист цілісності нашої держави на сході України. Сьогодні ми всі низько схиляємо свої голови перед світлою пам'яттю полеглих у цих війнах. Ветеранів нагородили грамотами від районної та міської влади. Після урочистого заходу колона вирушила містом. У нас в районі загинуло з нашого району 5 чоловік і один пропав без вісті. Зараз і по нинішній час не знаємо за нього інформації. Вже біля монументу воїнам-інтернаціоналістам провели мітинг реквієм за загиблими. Священник прочитав молитву. Присутні поклали вінки та квіти до підніжжя пам'ятника. Людина живе, поки живе пам'ять про неї. І якщо ми не будемо це пам'ятати, то ніхто не буде. Наші діти мають пам'ятати, внуки пам'ятати, що така людина була, яка внесла гори, йду, і вона не мала повторитися. На сміттєзвалищі у селі Барвінок встановлено 75 свердловин для збирання метану, 46 – на законсервованій території, 29 – на діючій. Стан та функціонування сміттєзвалища в селі Барвінок Ужгородського району обговорили під час наради з керівниками краю в облдержадміністрації. Мова йшла про подальшу експлуатацію сміттєзвалища, а також заходи, які необхідно провести для його рекультивації, щоб мінімізувати негативний вплив на навколишні середовище та розташовані поруч житлові масиви. За результатами наради посадовці прийняли рішення провести виїзне комісійне обстеження сміттєзвалища для опрацювання пропозицій з подальшого його утримання. Плідно попрацювали? На перше в цьому році засідання зібрались депутати Закарпатської обласної ради. Про що говорили та які рішення ухвалили? Мар'яна Мартин докладніше. Розпочали засідання обласні обранці традиційно – з розгляду депутатських запитів та звернень. Прошу доручити відповідним структурам обласної адміністрації здійснити заходи зі створення інклюзивного ресурсного центру розвитку дитини та забезпечити його належне функціонування, а наше управління комунальним майном знайти можливість надати їм приміщення для того, щоб цей центр існував. Йому пропонується змінами встановити рівень стипендії для студентів 3-4 рівня акредитації 1800, на 200 гривень більше, як держава дає, для студентів 1-2 рівня 1400, на 200 більше, як держава. Клопотали депутати і стосовно закупівлі медичної апаратури для медзакладів, капітального ремонту доріг. Говорили про необхідність створення в області спортивних майданчиків та створення окремої комісії, яка б займалася цим питанням. Однак пропозицію більшість депутатів не підтримали. А на других депутатів коштів не вистачає. Таке, як у нас не були якісь сільські райони, а у СНТ або у селах не треба нічого робити. Значить, гірські райони мають жити, а не має взагалі, діти не мають куди піти. Я кажу, створіть комісію конкретно по майданчикам, бо це є проблема депутатів. Така навіщо комісія, коли є в програмі прописано, що без погодження комісії депутатської, в яку входять представники усіх фракцій, ми не можемо розподілити майданчики. Приймайте участь у роботі комісії, це ніхто вам не забороняє це робити. Відтак депутати заслухали звіт прокурора. Звернули увагу звітуючого на погану роботу в області боротьби з наркоманією. Я організувати роботу по боротьбу. Керівник служби, яка буде боротися конкретно з наркотрафіком, злочином у цій сфері. І в березні місяці, я думаю, вам прозвітують про попередні результати, які ми вже зробили. Відтак депутати заслухали звіт головного патрульного в Ужгороді та Мукачеві Юрія Марцинишина. Він розповів, що у минулому році патрульні отримали та опрацювали понад 78 тисяч викликів на лінію 102. Невдоволення стосовно роботи патрульних висловив Геннадій Москаль. Начальника тільки спіймали, зразу через 5 минут він вже в Ютубі на всю Україну. Для чого це робиться? Об'ясніть мені. Коли деякі особи не зовсім коректно це поводять відносно працівників поліції, відносно інших громадян, є загально прийняті визначені правила. Це не тільки моя позиція, це кожне
будь-яке відео. Далі депутати затвердили порядок денний, проголосували про внесення змін до обласного бюджету 2017 року. Зокрема, розподілили видатки обласного бюджету на цей рік. Схвалили зміни до джерел фінансування обласного бюджету, до капітальних видатків і переліку об'єктів, які у 2017 році будуть проводитися за рахунок коштів бюджету розвитку. Однак не усі депутати задоволені прийнятими змінами. Є райони гірські, є райони, є села, селища, які більше потребують. І підхід до розподілу бюджетних коштів, вільного залишку, не було витримано пропорціональність по відношенню до районів. Тому, на жаль, цей бюджет поділився політично. Одне із рішень стосувалося виділення коштів постраждалим людям унаслідок природнього лиха. У результаті гроші на відшкодування збитків, завданих стихією, виділили. Це є матеріальна допомога людям, в яких розруйновані повністю будинки, то виділено обласною радою 1 мільйон гривень. 550 тисяч гривень для відновлення дитячого садочку виділено. Ще по різних дрібних деталях виділено порядка 250 тисяч гривень. Варто додати, більше 6 мільйонів гривень виділили на берегу укріплення аварійних ділянок річок на Порочинщині, Свалявщині і найбільше Тячущині. А завершили сесію, прийнявши рішення вчергове звернутися до голови уряду щодо скасування мораторію на вивіз кругляка, яке передбачено згідно умов кредитування МВФ. Незаконний експорт одягу на 4 мільйони. На Закарпатті працівники управління захисту економіки викрили схему незаконного експорту одягу на 4 мільйони гривень. Про це повідомили в прес-службі Нацполіції. Зловмисники використовували систему так званих піджаків. Це коли велику партію товару ділять на декілька маленьких частин та завозять на територію України. В подальшому завантажують до одного автомобіля та за підробленими документами транспортують до замовника, повідомили у прес-службі. Відповідно до товаро-транспортної накладної, автомобіль опломбований, проте це було зроблено тільки на папері. Товар за документами належав місцевому підприємцю. За його словами, він накопичував його протягом кількох років, а тепер вирішив продати. Мукачівським районним відділенням поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України. На вилучений товар накладено арешт. Рейдом з пошуку незаконних автоперевізників, простіше кажучи, таксистів-самозванців, завершився День безпеки на дорозі в Ужгороді, який організувало Головне управління Укртрансбезпеки. Мета заходу – унеможливити роботу таксистів без ліцензій, а також водіїв, які займаються комерційним перевезенням пасажирів на авто з іноземними номерами. Про результати заходу у наступному сюжеті. Цей місяць по-справжньому став лютим до так званих бомбил – таксистів без ліцензії на комерційну діяльність. Вже не перший тиждень в краї триває операція з їх пошуку та затримання. На псевдоперевізників полювали в Берегові, Виноградові та районах. За результатами сьогоднішнього рейду складено 5 адмінпротоколів за статтею 132 – це надання послуг з перевезення пасажирів на таксі транспортними засобами з іноземною реєстрацією. 3 адмінпротоколи – це надання послуг без ліцензії і без державної реєстрації як суб'єкт господарювання. Ефектним закінченням операції мав стати рейд в обласному центрі. Витримавши майже театральну паузу, поліцейські та інспектори Укртрансбезпеки не з самого ранку, а в обідню годину пік виїхали на полювання. Інтуїція їх не підвела. Кілька хвилин і перші результати. Шашка є, документів немає. Він надає послуг з перевезення пасажирів, так як знаходиться у нього шашка на машині транспортному засобі. А то є вид діяльності ліцензований. І плюс він не є суб'єктом господарської діяльності. От, а що, які документи в нього мали бути? Свідоцтво суб'єкта господарської діяльності, вид на сплату податку за належний вид господарської діяльності та отримання ліцензії, наявність ліцензії. Другий затриманий на вишневій четвірці чи то через свій поважний вік або через якісь інші причини забув, що в нього закінчилася ліцензія на перевезення пасажирів ще у 2013 році. Та й інших дозвільних документів на підприємницьку діяльність в нього також не знайшлось. Дані матеріали, які складаються адмінпротоколи, передаються на розгляд до адміністративного суду. Приймається рішення про застосування адміністративно-господарських штрафів у розмірі від 17 до 34 гривень. Тому, користуючись можливістю, хотілося б звернутися до всіх, хто планує в подальшому провадити свою господарську діяльність, перевезення пасажирів на таксі,
упорядкувати свої документи у відповідності до вимог чинного законодавства. Якихось серйозних покарань порушникам не світить, проте проблем додасть. Та й ніхто, напевне, не може сказати, що це остання акція від Укртрансбезпеки в цьому кварталі чи навіть місяці. Тому, аби вберегти свої нерви і заощадити гроші, які підуть на штрафи в разі правопорушень, можливо, краще оформити всі дозвільні документи. Необхідно встановити маячок оранжевого кольору, обладнати комбінацію з квадратиків, композицію з квадратиків з лівої і з правої сторони, встановити діючий таксометр, встановити сигнальний ліхтарик червоного і зеленого кольору, який інформує про те, що транспортний засіб або використовується, або їде на замовлення, подати відповідно документи на отримання ліцензії. Вартість ліцензії на сьогоднішній день складає 3200 гривень, термін дії ліцензії не обмежений. Спеціалісти з безпеки руху радять пасажирам звертати увагу, до кого вони сідають в авто. Якщо це ліцензований водій, то за ваше здоров'я і безпеку відповідає компанія-перевізник. Якщо ж ні, тоді вам доведеться вивчити декілька молитов і, можливо, прийомів із самооборони. Знаєте, часи зараз непрості. Уже не один рік жителі Великоберезнянського села Вишка чекають, коли нарешті тут добудують нову школу. Зараз місцеві школярі вчаться в пристосованих приміщеннях колишньої сільради, а дитсадка в селі немає взагалі. Якби будівництво вдалося завершити, це б вирішило відразу ці дві проблеми. Більше в наступному сюжеті. Так виглядає головна адміністративна будівля села. В невеликому будиночку розмістили відразу кілька закладів. Тіснитись змушені, адже інших вільних приміщень в населеному пункті немає. Фельдшерсько-акушерський пункт, поштове відділення і сільрада. Ми маємо тут 4 приміщення. Це малесенький цей кабінет, кабінет секретаря, бухгалтерія і маємо малесеньку залу, де проводимо сесії засідання виконку. У приміщеннях вже колишньої сільради зараз навчаються діти. Кабінети пристосували під класи. Хоч умови тут не найкращі, та тутешні тішаться і тим, що мають, адже місцеві школярі могли взагалі залишитись без школи. Ще 20 років тому на цьому місці стояла школа 1-2 ступенів. У лютому 98-го її вщент зруйнував сильний снігопад. Нині про те, що колись тут існував навчальний заклад, нагадують залишки фундаменту, які зараз заметені снігом. Тим часом поруч вже 6 років будують нову школу, та через відсутність фінансування роботи припинили у 2015-му. Наразі у нас немає ні актової зали, ні спортивної зали. Якби була добудована нова школа, то вона вирішила б дуже багато проблем. І в цій новій школі були б створені всі умови для ефективного навчання учнів. Я думаю, що навіть збільшилася б кількість учнів у нашому навчальному закладі, так як є вже і, ну, такі запити батьків із інших, ось, сусіднього села, які бажали б, аби їхні учні навчалися саме в цій новозбудованій споруді, школі. І ось нарешті з'явилась надія, що заклад таки добудують найближчим часом. Днями тут побували представники області та району. Пообіцяли віднайти необхідні кошти. Будуть накреслювати перспектив, із чого продовжити стройку далі. Чи то треба буде опалення робити, чи то буде треба світло тягнути, чи воду. Щоб її завершити, треба ще десь 7 мільйонів гривень. Новий заклад вирішив би і проблему з дошкільною освітою. Дитячого садочка в селі немає. А в новій будівлі достатньо місця, щоб відкрити навіть навчально-виховний комплекс. В Ужгородському селі Невицька жителі б'ють на сполох. У місцевій початковій школі сталася надзвичайна ситуація. Однак проблему одразу ліквідували. Олександра Балох з'ясовувала, що насправді сталося у навчальному закладі. Тож подробиці у сюжеті. Жителі села Невицьке, що на Ужгородщині, перелякані. Річ у тім, що інтернет-ЗМІ розповсюдили інформацію, що нібито у місцевій початковій школі вибухнув котел. Знімальна група М-студіо оперативно дісталася місця події. Однак, як з'ясувалося, людей частково дезінформували. Ситуація зовсім інша. Це замкнуло у самій безбаженці, водокачці. І там навіть показали, від того почали провода горіти, труби, обшивка. Завідувач школи запевняє, їхній котел працює, жодного вибуху не було. Котел
не вибухнув. Котел ми просто самі його почистили, ми його зробили, щоб він погас, потушився, і йому нічого немає. Котел у нас стоїть нормально, як має бути, ніякого вибуху у нас у школі не було. Дітей на період цієї пожежі в школі не було, тому що в нас навчання починається о 9 годині. Інформацію підтвердили і у відділенні ДСНС у Закарпатській області. Ніхто не постраждав, не загинув. Так що вчасні і зумілі дії працівників школи врятували їхній рідний заклад від знищення, а дітей від якихось фатальних наслідків. У цій початковій школі навчається всього 10 діток. Наразі заклад отоплюють за допомогою пічок, котрі є у кожному класі. Школярі кажуть, у приміщенні не холодно. На сьогодні в Закарпатті функціонує 18 центрів соціальних служб для сімей, дітей та молоді. З них один обласний, 13 районних та ще 4 міських. Саме завдяки таким центрам тільки за минулий рік допомогу змогли отримати понад 8 тисяч сімей. Це й психологічна, і інформаційна, а також юридична допомога. Тетяна Легеза докладніше про особливості і мету роботи центрів соціально-психологічної реабілітації. Кожен, хто потрапив у складні життєві обставини, має можливість звернутися до центрів соціальної допомоги. Зокрема, в Ужгороді діє заклад соціально-психологічної реабілітації. На базі закладу працює денний стаціонар для осіб від 7 до 35 років. І щоб відновити психологічний та фізичний стан, спеціалісти надають допомогу від психологічної до юридичної, у тому числі консультації телефоном. Надання комплексної допомоги психологічної, соціально-побутової, соціально-медичної, інформаційної, соціально педагогічної та юридичних послуг, консультації з питань застосування норм законодавства, допомоги в оформленні документів, забезпечує захист реалізацію прав дітей, молоді, сімей, зокрема, шляхом представлення їх інтересів перед третіми особами. Підхід до кожного пацієнта центру індивідуальний і залежить від конкретних потреб. Але останнім часом найбільш актуальною проблемою є сім'ї переселенців зі сходу країни. То якщо це є сім'я з дітьми, звичайно, ми беремо на себе зобов'язання, допомагаємо влаштувати в садочок, школу дітей, да? Допомогти працевлаштуватися і, як казав Василь Петрович, представляти інтереси цієї особи в різних структурах і допомогти їй здобувати ті соціальні послуги, на які ми всі маємо право. А от у Перечині діє соціальний центр матері та дитини. Це єдиний в області заклад такого типу. Він створений, щоб запобігти випадкам відмови матері від новонародженої дитини. Тут також надають комплекс психологічно-соціальної допомоги. Враховуючи соціально-економічне становище, ми повинні розуміти, наскільки складно нашим мамам. Можливо, бувають моменти, коли ми не завжди згідні з їхньою поведінкою, з їхніми судженнями. І для того ми проводимо корупційну роботу, для того, щоб людина не шкодувала себе, а брала себе в руки і могла забезпечити як і себе, так і свою маленьку дитину. Одночасно такий центр має змогу обслуговувати 10 матерів на 7-9 місяці вагітності. І стільки ж новонароджених дітей до 18 місяців. Окрім цього, є і гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Тут дітям допомагають соціально адаптуватися та готують їх до самостійного життя. Закарпаття просить Кабмін відновити курсування електрички Мукачево-Волосянка-Мукачево. І з 2 лютого цього року «Укрзалізниця» без будь-якого попередження відмінила рейс приміського електропоїзду Мукачево-Волосянка-Мукачево. Оскільки цією електричкою впродовж років користувалося населення 4 районів Закарпаття, в тому числі жителі 3 міст обласного значення, такий крок «Укрзалізниці» викликав невдоволення і обурення багатьох людей – особливо з числа соціально незахищених. З початку місяця до обласної державної адміністрації надходять колективні звернення з проханням відновити курсування електрички. Тому обласна державна адміністрація та обласна рада вважають за неприпустиме зменшувати кількість електропоїздів приміського сполучення. Лист з проханням відновити курсування поїзду вже направили до Кабінету міністрів України. В Ужгороді під патронатом Львівської залізниці відновив свою роботу дитячий гурток, в якому всі охочі школярі мають змогу освоїти навики роботи залізничника. На першому занятті побували і наші кореспонденти.
Старше покоління добре пам'ятає гурток юного залізничника, який діяв з 1957 року при Ужгородській дитячій залізниці. З її офіційним закриттям у 2009 році своє існування припинив і гурток. Однак завдяки зусиллям обласної влади та Львівської залізниці в минулому році вдалося відновити роботу дитячої залізниці. З неї розпочав свою роботу і гурток юного залізничника. Перше заняття відбулось для всіх охочих ужгородських школярів. Коли я вчився в школі, то я пам'ятаю, що був такий гурток залізничника юного, і це було дуже-дуже почесна річ, тому що всі інші діти заздрили тим дітям, які в тому гуртку були, тому що вони постійно каталися безкоштовно на залізниці, вони знали, як вона працює, з них потім отримало спеціальну освіту, пішли працювати на залізниці. На заняттях гуртка будуть поєднувати теорію з практикою. Тут дітей навчатимуть історію створення залізниці, а також як вона працює в сучасних умовах, розповідають самі залізничники. Зокрема, учні матимуть змогу працювати пліч-о-пліч з працівниками Львівської залізниці, а також в майбутньому самостійно управляти Ужгородською дитячою залізницею. Ми привлекаємо дітей для того, щоб розказати їм, що таке залізниця. Дорога, как производится управление движениями поездами, как производится управление движением локомотивами, как работает сигнализация, как работает энергоснабжение железной дороги. Мы детям сейчас хотим пока что дать теоретические знания. В дальнейшем занятия будут проводиться на базе детской железной дороги, что находится в центре города Ужгорода на улице Ботаническая. Першу лекцію розпочали із історії створення залізниці. Також дітям показали відеоматеріал, як працюють школярі на дитячій залізниці у Львові. Після чого учні мали змогу ознайомитись із роботою залізничників. Завітавши в диспетчерську, побаченим діти залишились задоволені і, як самі розповідають, з нетерпінням очікують нових уроків. Цей гурток для мене цікаво, мені дуже це подобається, я хочу спробувати, як це. Буду ходити неодмінно, я дуже дізналась те, що скільки є колій, які маршрути прибувають. Мені було сьогодні дуже цікаво, і в подальшому я буду ходити сюди на гурток. Наразі заняття гуртка відбуватимуться кожної п'ятниці. Якщо він матиме популярність серед дітей, організатори планують збільшити кількість занять та розділити учнів на кілька груп. Нещодавно у Кадринському лісництві показали, як відбуваються процеси заготівлі насіння хвойних дерев до посіву. Крім того, лісівники розповіли про цілющі властивості шишок цього унікального для України дерева. Деталі у сюжеті. Процес заготівлі насінин для кожної культури різний, зазначає лісничий Кедринського лісництва. Якщо шишки ялиці достатньо просушити і насіння з них легко висиплеться, то для отримання плодів ялини треба докласти неабияких зусиль, розповідає Василь Золотар. Іде на барабан, потім з барабана заходить у цей цех переробки. Отут є у нас ця машинка, що де безкрилі насіння. Потім вже ручним способом висіємо. Потім тут отак на вітру проходимо, дівчата займаються цим і доводять його до логічного завершення. Потім доносимо насіння у кімнату зберігання насіння, там дівчата з ним працюють, розважують, засипають у бутлі. Однак поки з насінини виросте деревце, яке повноцінно буде рости в лісі, має пройти не менше 3 років. До потрібного розміру саджанці ялини, ялиці та явора виростають протягом 2-3 років. А ось кедр європейський – впродовж 5 років. Лісничий зазначає, що кедр дуже вибагливий, росте на висоті вище 1000 метрів над рівнем моря, і зібрати його насіння не так просто. За 5 років 1-2 рази може нам сюди забрати шишки кедра. Не то, що вони не роють, вони фактично роють так і смерека, а вони, коротше, ця птиця дуже сильно поїдає. Вона, як почує людину, що людина, наприклад, зайде туди в то насадження, у заказник, там розговори, крики, людини якісь там, ми підемо збирати, зривати шишки, коротше, все. Вона починає кричати, вони всі злітаються там і поїдає, так що чудо. Лікувальні властивості кедрів відомі народній медицині здавна. Їх не заперечує і сучасна наука. В кедрі буквально все – від зелених голочок до шматочків кори – володіє цілющою силою. Однак найбільше корисних властивостей в горіхах. Тому лісівники дуже серйозно підходять до їх збору.
Сітки такі робимо, накладаємо на шишки, лазимо по деревах, молоді хлопці, коротше, так їх зберігаємо. Ну, коли приходить час їх збирати, збираємо, потім вибиваємо так само з них насіння. Загалом у Брустурянському ЛМГ, до якого відноситься Кедринське лісництво, цьогоріч планують висадити декілька гектарів різних культур. Тут у нас основна лісоутворююча порода – то смерека і бук. 70% у нас насаджень складає смерека звичайна. У нас для того у нас є 5 лісових розсадників площею 4,5 гектари і 10 тимчасових лісових розсадників, на яких ми щорічно викопуємо і пускаємо у лісокультурне виробництво більше мільйона саджанців і сіянців основних лісогосподарських порід. Акція з посадки дерев на території лісового господарства розпочнеться після Великодніх свят. Такими були події 16 лютого, а вже завтра у інформаційній програмі «Час» очікуйте. Благодійність на користь, кошти для потреб лікарні, дорога на перевалі, стан автошляхів, допомога при народженні дитини, соціальні виплати. Ось такими були новини четверга. Дякую, що дивилися. На все добре і на завершення традиційно кажу вам, бережіть себе та тих, кого любите, бувайте!